власником заміського будинку – бажання багатьох. А мати власне котедж за містом та ще й в екологічно чистому районі із всіма зручностями і необхідним рівнем безпеки – просто таки мрія кожного. Проте житло в котеджному комплексі «Європа» не мрія, а реальність. Котеджний комплекс «Європа» розташований поруч з Бородинським мікрорайоном. Незабаром в ньому будуть побудовані більш ніж 400 котеджів з всіма міськими комунікаціями, загальною охороною та відеонаглядом. Сьогодні вже побудовані і здані в експлуатацію інженерні мережі центральної каналізації, газопроводу, електричні мережі та декілька житлових будинків. Для майбутніх мешканців пропонується 10 типових будинків площею від 80 до 250 квадратних метрів, побудованих за монолітно-каркасною технологією. Проте кожен з вас може втілити в реальність свою найвимогливішу забаганку та збудувати котедж за індивідуальним плануванням. Котеджний комплекс «Європа» цього року став переможцем всеукраїнського конкурсу «Котеджне містечко-2012» Національної премії «Народне визнання в області будівництва». Основними нашими конкурентами були котеджні городки Київської, Одеської області, Автономної Республіки Крим. Поэтому победа запорожского проекта коттеджного городка является предметом гордости для всего запорожского региона. Котеджний комплекс «Європа» пропонує своїм клієнтам достатньо демократичні ціни. Середня вартість одного квадратного метру загальної площі будинку складається з двох частин. За вартість будівництва котеджу ви маєте сплатити 4,5-5 тисяч гривень за квадратний метр, плюс вартість земельної ділянки, інженерних мереж, доріг суспільного використання та освітлення. Збудувати оселю вашої мрії котеджний комплекс «Європа» пропонує лише за рік. Окрім лояльних цін, котеджний комплекс «Європа» пропонує вигідні умови оплати. Перший внесок – 30% від загальної вартості. Далі протягом року ви сплачуєте ще 30%, а останні 40% ви можете сплачувати у розстрочку протягом 5 років. Дорогі запорожці, уже сьогодні котеджний комплекс «Європа» готов сказати своїм будущим жителям «Добро пожаловать домой». Котеджний комплекс «Європа» – це свіже повітря, чудова природа, відсутність міського шуму та, головне, комфортабельні котеджі вашої мрії.